Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, героям слава. Розповідає Ганна Маляр, що маємо ми успіхи практично на усіх напрямках. Що можете сказати ви в ефірі, чим можете поділитися? Ну і, будь ласка, вам слово. Ситуація на лінії зіткнення доволі складна і на Бахмутському напрямку, зокрема. Так, є певні успіхи, та все ж таки розголошувати якісь подробиці в прямому етері я б не хотів, адже кацапи теж моніторять наш інфопростір, відповідно можуть це використовувати в своїх цілях. Скажу так, ситуація доволі складна, але є успіхи і ми просуваємось потихеньку вперед. Кацап несе величезні втрати, кацап не забирає, як і раніше, ні своїх, ні 200-х, ні 300-х. Це повні шакали, яких, відповідно, ми знищуємо і намагаємося знищити як можна більше. Виконуємо бойовий наказ, і ми з батальйону «Свобода» і інші підрозділи кріпко стоять на позиціях і завдають ворогу величезних і величезних втрат. Пане Романе, ви говорите, що от вони не забирають своїх побратимів, а чи здаються вони в полон? Є випадки, що вони потрапляють в полон, та ми підрозділ мінометники батальйону «Свобода», і власне ми в нас трошки інша спеціальність. Ми до полонених вони до нас не доходять. У нас стоїть цілі задача знищення цих всіх покидьків ще на підходах до наших позицій, вичислення їхніх якихось опорних пунктів, складів з БК і, відповідно, знищення і відпрацювання по них. Те, що доповідають хлопці з піхоти, що були випадки, що потрапляли в полон, і, власне, там навіть десь відео було вже загально відоме, що як вони п'яні позабуджувалися і, власне, потрапляли. Просто був випадок, що десь вони там бухали ці кацапи в себе на позиціях, і він просто забрів в окоп до наших хлопців, відповідно, з тим, що його просто... Ну, умовно, похмикнули, і він попросту перепнутав, прийшов п'яний до нас в окоп. Власне, ну, відповідно, він відправився там, для декількох людей в відомому напрямку, і з ним його передали відповідні органи і проводять з ним роботу, там, вже дізнаються, що і як. А чи відомо, що це за війська, з яких вони підрозділів? Вагнерівці ж вийшли, начебто туди десантників закинули? Тут по-прежньому величезна селянка, величезна селянка. І те, що там закинули десантників, то від того, власне, тільки то назва. Тому що більше 200 тисяч кацапів на Бахмутському, зокрема на Бахмутському напрямку, більше, перепрошую, 100 тисяч кацапів на Бахмутському напрямку, зокрема, виведено з ладу, чи то 200-ми, чи то 300-ми, але знову ж таки, вони вже не БГ, вони вже не зараз, не ті, хто там навіть 300-ті, не скоро повернуться, а деякі, в принципі, не повернуть, тому що, як то кажуть, на кацапі, то каліки, яких треба там повиселяють за межу 100 кілометрів від великих міст, щоб не мозолили очі тим кацапчикам, які рухаються десь по містах. А як тому можна... говорити про те, що там вони... якісь надто підготовлені. Ні, вони не надто підготовлені, вони доукомплектовані цими ж частково мобілізованими, яких там десь 5 днів в цьому крокувати десь в глибинки кацап і з тої ж глибинки його і притягнули в цю м'ясорубку. І от, власне, такий контингент. Великих там спецов асів немає. Велика проблема, трошки поставлю акцент, що артилерія в них багато арти, і там командування, на жаль, кацапське, вони там певною мірою якоїсь розуміють. Та знову ж таки, це невеликий контингент, в більшості свої, це ці чмобіки, доукомплектанти, і це вже там якась, скажімо так, це зброд і біосміття, те, яке існує на кацапі. А як загалом можна проаналізувати їхній характер дій? От вони використовують артилерію, авіацію, чи як? На жаль, вони використовують і артилерію, і авіацію, і намагаються піхотно якісь рухи. На жаль, в них до 100 біса багато арти. Ці якісь там заяви про те, що в них артилерійський голод, на жаль, його в них немає. Їхні установки, боєприпаси, воно все радянське, старе, невлучне. Та, на жаль, воно стріляє і воно б'є.
Ось в цьому велика-велика проблема. Така ж сама ситуація в них із броньою. Знову ж таки, вона в більшості своїй радянська, стара, невлучна, та воно їде і воно стріляє. Оце велика-велика проблема. Хоча наші хлопці і з батальйону «Свобода», зокрема мінометники, і з інших підрозділів, артилеристи і піхотинці, якісно, доволі якісно знищують цю всю їхній металобрухт, і БМП, і ми, як там, випадали на нашу долю контрбатарейні дії, знищували теж їхні розрахунки, знищували їхні установки артилерійські. Власне, ми намагаємося працювати точно, якісно. В свою чергу ж кацапи, вони валять квадратами і випалюють землю квадратними кілометрами.